Бюджет Министерства обороны Российской Федерации 45 миллиардов долларов. Вдумайтесь. Бюджет, спільний бюджет Збройних сил та Нацгвардії менше 3 мільярдів, 15 разів менше. Забезпечення нашої армії новітніми зразками зброї – це одиниці відсотків. Ми не забезпечили армію зв'язком, ми не забезпечили армію передовим озброєнням, боєприпасами належними. І при цьому всі дуже піаряться і розкажуть про свій патріотизм, про боротьбу з російським окупантом, про блокади, ще якусь єресь. В четвер стоїть закон, написаний європейськими експертами разом з Кабінетом міністрів про спецконфіскацію, частина коштів якраз іде на ці нагальні потреби. І отут проявиться, хто дійсно хоче допомогти армії, а хто на зарплаті у Януковича і Путіна сидить, а в цьому залі розказує про свій патріотизм, картонний. І, пане голово, я все-таки прошу звернути вас увагу, що є такий закон 5640, прийняття якого дасть нам можливість на 10 тисяч осіб доукомплектувати Збройні Сили, тому що за рахунок бюрократичних перепон ми його до сих пір так і не прийняли. Поставте його, будь ласка, для включення і прошу всіх голів фракцій, які дійсно турбуються про нашу безпеку, хоча б прочитайте цей законопроект. Це буде реальна підтримка для наших Збройних Сил. Ті же 72-й бригаді, де, не буду говорити цифри, яка не укомплектована по штату.